Давайте послухаємо синхрон Володимира Зеленського, як він говорив про боротьбу з корупцією вчора в парламенті. Теж цікавий епізод, і обговоримо його. Президент не впливає на їх роботу. На жаль, тим, хто кричить о. Але, але, але я хотів би зробити нашим правоохоронним органам два подарунки. Перший це календар. Він має нагадати вам, що на дворі вже весна. Другий це кримінальний кодекс України. Є підозра, що дехто його не має, на жаль. Сподіваюсь, він стане вашою настільною книгою. Ви казали одноголосно: у нас все є, потрібна тільки політична воля. Політична воля. Що це таке? Ви, я вам її дав. Візьміть її, ви її отримали. Потрібно казали скасувати телефонне право. Будь ласка, скасуйте, будь ласка, беріться. Ніхто зверху не спускає ніякі прізвища, на які треба звернути увагу. Чи навпаки, окрім ваших. Да. Якщо якщо б я втручався, деякі б люди це вже б відчували. Що важливо, Володимир Зеленський по суті, кимось чином відмежовується від тих процесів, які можливо в нашій державі. Відбувається не зовсім так, як він обіцяв. Тобто, ми пообіцяли, але зараз вже виконуємо не зовсім ми, а уряд, депутати, політична воля, шість або правоохоронних ставить себе процесом. Так він ні при чому садити мають правоохоронні органи. Володимир Квурт, що ви думаєте про ті зміни, які відбулися, і в нашому уряді, і от вже зараз звільнили генпрокурора України? <кій> ну давайте з позитиву, те, що президент і Верховна Рада відреагували. На провал в роботі Кабінету міністрів, безперечно, це позитив. Позитивом я сприймаю і призначення на посаду нашого земляка, і є сподівання, що, на відміну від попередника, як людина, він більш підготовлений, професіонал, який пройшов всі ступені кадрової підготовки. Він розуміє систему державного управління. І тут є велика надія. В чому проблема? Тобто давайте все-таки сприймати не політичними або популістськими гаслами заяви президента про те, що ось ми відправили відставку уряд, бо він такий сякий. Ні, друзі, вчора був відправлений відставку перший уряд президента Зеленського. І насправді мої позитивні сподівання зводяться лише до одного: я б хотів побачити уряд Шмигельського не президента другого, а уряд. Новообраного прем'єра, який задекларує. Я очікую: буде прийнята програма уряду і вона буде реалізована. Насправді в цьому велике сподівання. Але коли ми говоримо сьогодні про проблеми, які є в країні, то це є наслідок банального: те, що очільник держави світоглядно, ментально, професійно не має уявлення. Як функціонує держава. І коли ми сьогодні починаємо говорити про те, що необхідно внести зміни, набрати нові обличчя, треба розуміти, як оці механізми працюють для того, щоб їх досконалити. Інакше помилки, які ми спостерігаємо, об'єктивно будуть повторюватись. Люди, які чудові люди, нові обличчя, які приходять, але які не мають зеленого поняття, або власне це зелене поняття саме. Тому, що потрібно робити, наслідком буде падіння економіки, послаблення наших позицій в світі і, безперечно, погіршення добробуту кожного українця. Поки ми не змінимо нашого з вами відношення до такої науки, як управління, поки ми не зробимо в собі зусилля, все-таки призначати на посади, підкреслю, не друзів, кумів, сватів, а все-таки фахівців. на Професійній основі до тих пір очікувати якісних змін не буде. І ще одна річ: коли ми говоримо про формування уряду, попри персоналі, безперечно, ми це можемо відчути лише згодом. І сьогодні говорити про уряд лише по їх попереднім заслугам чи позиціям, треба почути програму уряду. Треба відчути зміни, або що вони будуть пропонувати в кожному напрямку, але основне застереження по принципу формування уряду ні програм міністрів, ні їхнього бачення, як має бути реалізована чи то медична реформа, чи їхнє відношення до змін в аграрному секторі. Об'єктивно, суспільство не почуло. Ми знову отримали кота в мішку, і тут ще одна велика загроза. Насправді це другий уряд. Другий уряд, який сформований дещо за іншими принципами. Попередні уряди це був наслідок політичних домовленостей, коаліційних домовленостей. Ці уряди формовані монобільшістю, але судячи по реакції зали Верховної Ради, так званої коаліції більшості слуг народу. Уряд сформований президентом, і це його особиста персональна політична відповідальність. Порушені засади формування цього уряду, і на це потрібно звертати увагу. І про це потрібно говорити і вимагати відповіді, і саме головне відповідальності з президента держави.